Тітушки проти журналістів та активістів. Знову, цього разу в Києві. Знімальна група організації «Стоп корупції» прибула на місце незаконного видобутку піску. За словами розслідувачів, це найбільша у столиці точка такого бізнесу. Її річний обіг – до 100 мільйонів гривень. Напад був брутальним – від газу в обличчя журналістів до сокири, якою порубали автомобіль активістів. Цією справою вже займається поліція, а також іноземні посольства. Ось, приміром, американські дипломати заявили про стурбованість. Посольство США вимагає ретельного та оперативного розслідування.